люди, техніка, танки, все підряд, жива сила. Сьогодні було декілька разів стволка, міномети. Що дають, по суті? Мені скидають координати цілі, якщо є можливість скоригуватись. То якщо або спостерігає, спостерігають безпосередньо, то КСП може бути, або піднімає пташку в повітря, то мені дають центр розрив, я можу скоректуватись. Це наперед попереджають про таке. Якщо ж ціль засічкає по РЛС, наприклад, то візуального спостереження немає, то просто відпрацювання йде по координатах. Сьогодні, якщо б затримали ще десь на секунд, так 30 на позиції, то би прилетіло. Ми якраз накрили, з якою ми відпрацювали. Противник. Я про це сильно не задумуюсь. Стараюсь думати, що він розумний, тоді не будеш робити дурниць, будеш швидко працювати. Працювало декілька машин, це були знищені склади і декілька там десь батарей урагані. Це тільки що підтверджено. Напевне би хотілося якусь круту техніку заграничну. Наприклад? Не відмовився би від любої реактивки. Любого калібру. Працював би на всьому. Чим більше електроніки, тим краще. Ні, хотілося б щось американське. Можна вже не хаймарси, можна щось поменше, може в них є. Поділіться з ними. Хлопці не бояться, все добре. Треба Новий рік вдома святкувати.